Ремонтні роботи на набережні Тернопільського ставу завершать до Дня міста. Що зміниться до серпневих свят і скільки це вартуватиме Тернополю, розпитувала у міського голови Валентина Павлишина. Ремонтні роботи набережної у розпалі. Зараз велосипедисти, які рухаються з боку парку Топільче, долають десятки метрів розбитої дороги. Та згодом рухатимуться велосипедними доріжками. Роботи планують завершити до Дня прапора. У нас є пана засторога по виробнику бруківки, оскільки ми свідомо намагалися, щоб виробник бруківки місцевий, оскільки податки місцевий бюджет. Великий об'єм роботи, підприємець може не справитися, тому якщо він не справиться, то протягом тижня, я думаю, що генеральний підрядник буде змушений замовляти бруківку в іншому місці. Тому що нам зараз важливо закінчити всі роботи до святкування Дня міста. Все йде по плану. Ми думаємо, що кожен день будемо видавати по 500 метрів квадратних бруківки. І це буде достатньо, щоб люди встановлювали день. Гарантію даємо 10 років на те, що вона вмощується і стоїть. Такою ж бруківкою раніше вимостили вулиці Гоголя, Сагайдачного, Лепкого та частину набережної. Зараз ціна одного квадратного метра бруківки в середньому 118 гривень. Щоби завершити відрізок набережної до Надставної церкви, бракувало коштів. Замовлення у нас попередньо понад 6,5 мільйонів гривень. На превеликий жаль, ми отримали цього року ріст витрат в зв'язку з інфляцією в межах 25-30%. Тому на останній сесії прийняли рішення дофінансовано ще понад мільйон гривень, щоб завершити всі роботи. Родзинку оновленої набережної стане місце, де освячуватимуть воду. Зараз над його впорядкуванням працюють місцеві архітектори та дизайнери. За словами міського голови, тут буде унікальний хрест, який доповнить загальну композицію улюбленого місця відпочинку тернополян. У нас лишається незавершеними лише роботи, які йдуть від острівка Чайка до в напрямку до пивзаводу. Тому логічно наступний рік завершити ці роботи вже повністю. А вже цього літа до Дня Тернополя причепуряться і бульвари міста – Куліша, Вишневецького, Данила Галицького. На бульварі Вишневецького зараз йде облицювання фонтану. Є побажання мешканців сьогодніх будинків, де вони хочуть деякі роботи доробити. Там, скажімо, заїзди в двори, спуски з головної доріжки. Зараз ці роботи будуть дороблені додатково. Плюс на бульварі Вишневецького розпочинаються роботи по ремонту внутрібудинкового проїзду Вишневецького 357 і початок ремонтних робіт самих дворів Вишневецького 357. Крім того, тривають роботи по реконструкції дворів і заїздів у двори. Власне, на це було додатково 1,3 мільйона гривень, тому що в дуже поганому стані є окремі заїзди. По бульвару Данила Галицького розпочалися роботи по будівництву пішохідної ділянки, яка з'єднає вулиці Лесі Українки з самим бульваром, плюс освітлення. І додатково ведеться на бульварі Данила Галицького і на Лесі Українки облаштування відновлення колезіснуючого спортивного майданчику, тобто має бути два спортивні майданчики. Один з них – це як майданчик, який буде слугувати одночасно зимовим катком, і також поруч універсальний спортивний майданчик, який буде для всіх видів спорту.